Очільник Харківської області зібрав перше засідання з розробки та реалізації стратегії розвитку на 2021-2027 роки. Олексій Кучер зазначив, займатися стратегією облрада розпочала ще у лютому минулого року. Але процес затягнувся через те, що не було затверджено спеціальні робочі групи. Якщо вчасно захистимо цю стратегію, ми можемо отримати близько 500 мільйонів гривень від ДФРР. Якщо ні, якщо ми не захистимо, то ми ці гроші для області можемо загубити. Більше 200 фахівців поділять на 17 підгруп. Вони розроблятимуть стратегії розвитку регіону у певних сферах. Планують працювати над питаннями децентралізації, освіти, охорони здоров'я та розвитку культури, ЖКГ, громадської безпеки, природокористування, екології та інших. Голова облради Сергій Чернов вважає, якщо вчасно не подати інфраструктурні проєкти розвитку області, то Харківщина може в поточному році втратити фінансування. А це чималі кошти. В цьому році це з Державного фонду регіонального розвитку біля 400 мільйонів гривень. І в наступному, Олексій Володимирович сказав, десь понад 500 мільйонів гривень. І для того, щоб захищати проєкти, їх, ну, по-перше, треба мати, а для того, щоб їх мати, треба мати стратегію, план реалізації і, відповідно до цих документів, проєкти. Створено спеціальний веб-сайт, який інформуватиме щодо процесів розробки стратегії. Там можна буде знайти методичні матеріали, відеозаписи засідань керівного комітету, робочих груп та круглих столів. Олександр Шамаєв та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив».